Сухий корм для собак Savory зі свіжою індичкою. Для маленьких порід собак до 10 кілограмів. Savory – це корм для собак супер-преміум-класу. Холістик – вироблений із якісних продуктів. Склад насичений фермерським м'ясом та суперфудами. Відсутні шкідливі добавки та ГМО. Рецептура корму Savory створювалася шеф-кухарями та нутриціоністами за принципами збалансованого, корисного та смачного раціону для активних улюбленців малих порід. Savory для собак малих порід містить 53% якісного м'яса індички та ягняти, суперфуди, яблука, брокколі, шпинат. Зберігати корм необхідно у темному прохолодному місці. Упаковка легко відкривається. Потягніть стрічку у місці відриву у пачці 1 та 3 кілограми. У пачці 8 кілограмів знайдіть стрічку з перфорацією та відірвіть її. Відкрийте блістер. Гранули корму оптимального розміру для вживання песиками малих порід. Зберігайте корм в закритому пакуванні. Аналітичний склад корму відповідає вимогам правильного харчування, а вітамінний та мінеральний склад гарантує здорове та активне самопочуття вашого песика. Savory зроблений із свіжого м'яса, має унікальну рецептуру, підтримує імунітет та суглоби улюбленця. Норми годування кормом додатково вказані на звороті упаковки. Корм випускається у 3 упаковках вагою 1, 3 та 8 кілограмів. Оберіть зручний формат. Have a Savory Day!